У Тернополі презентували виставку робіт художниці з Івано-Франківська Марти Підчук. В обласний художній музей вона привезла 23 роботи. На своїх картинах зображує українські мотанки. Я знайшла давні гуцульські чільси в одній з гуцульських хат і вирішила зобразити його на своїй першій мотанці. В той час моя мама мотала мотанки, і я весь час уявляла, яке цікаво вона могла мати обличчя під тими нитками. І це чільси знайдене дуже поєдналося мені в той момент, коли мама робила мотанки, і так я зобразила свою першу картину. Марта Підчук розповідає на картинах образ жінок в етнічному одязі усіх регіонів України. Образ ляльки-мотанки мене надихає, бо це образ про нас, про українську жінку, про сильну, про вольову. І в моїх картинах поєднується оберіг з реально існуючою жінкою. І тоді жива мотанка, вона вже не предмет, вона вже особистість з власним характером, думками і поглядом. Художниця малює олійними фарбами на полотні. Роботи написані переважно на чорному тлі. Цю технологію я запозичила з іконопису, де спочатку ризи і лики святих покривались темними фарбами, а потім світлим витягувалися об'єми. І ця техніка мене дуже зачарувала, і тоді я вирішила перенести це в живопис. Серед відвідувачів виставки – переселенка з Херсона Надія Попова. Картини неймовірні, заворожуючі. Получили масу задоволення. Дуже файна виставка, дуже файна сама художниця. З роботами Марти Підчук я знайома через інтернет, і дуже рада, що сьогодні є можливість побачити їх вживу, тому що роботи насправді просто неймовірні. Вражає насамперед колорит, наскільки гармонійно поєднано кольори, наскільки експресивно поєднано, але разом з тим дуже збалансовано. Марта Підчук каже, своїм мистецтвом допомагає українським збройним силам. З продажу картин вона зібрала більше мільйона гривень та придбала за них 4 автівки на фронт. Виставка в художньому музеї триватиме до 24 березня. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.